Олег Ляшко. Фракція Радикальної партії підтримує вимоги погасити заборгованість перед працівниками Южмашу. Стратегічне підприємство. І, користуючись нагодою, я знову звертаюся до прем'єр-міністра. Южмаш у Дніпрі, Азовмаш у Маріуполі, цілий ряд інших стратегічних підприємств, які треба завантажити роботою через оборонні замовлення, для того, щоб вони працювали, для того, щоб стабільні роботу мали і щоб люди отримували заробітну плату. Прошу передбачити відповідні видатки в державному бюджеті.